Семененко з квітками кудись побіг. Так, депутати потихеньку сходяться, котра у нас там зараз година. Ну, я бы хотела бы просто сказать, что я хочу, чтобы АПП
Так, вам Жирило, зараз подивимося, що буде відбуватися. Я, мабуть, піду в ложу пресу, десь я Богдану загубив, але я думаю, вона знає. О, телефонує вона. Алло. Я тут на другому поверсі біля місця, де брифінги проходять. А ти де? А ти де? Піднімайся сюди, бо вже за 3 хвилини. А. Ні, так, все нормально. Тільки потрібно. Пішли в ложу преси. Ну, воно трошки зарядило, зараз перемкну на банку, можливо, буде працювати. Чомусь воно не тримає зарядку. А? Ми зараз в ефірі вже. Що? Я подивлюся трошки камери, я трошки розкидаю він. Ти краще взяла, бери. Ні, фотоапарат нехай висить у тебе. Що хочеш? Не буде? Все дуже мирно, типу, дуже. Я маю на увазі саме на засіданні. Зустріч з Янченком, яка коли була одна з найвпливовіших жінок в Україні і не пускала до Ющенка нікого. Оця? Вона застібни. Ну що, пішли в ложу преси. А? Ну так яка різниця, там теж інтернет. Пішли, сядеш собі? Пішли. Блін, жопу звісно. Хочу дуже в ложу преси. Пішли. Пішли. А народ так не звик до такої камери. На нас так дивляться дивакувато, тому що ну реально ніхто не стрімив з Верховної Ради. Класно. До речі, до нас було тільки представлено охорону. Я так би сказав. Ну, три хлопчики якісь, які ув'язалися, так вони від нас не відставали. Справа в тому, що там в них є така тактика. Якщо ти приходиш, на Майдан, то щоб тобі говорили правильні спікери, так. Зразу підбігають якісь люди, починають щось говорити. Подивися, досить цікаво. Воно таке і було, ми ж я скажу, що у нас так не вийшло. Зразу підбігають, нас куча підбігають. Ага, відразу. Але коли трошки відходиш в сторону, намагаєшся запитати десь щось. А чого ви сюди йдете? Яка різниця? Я теж звик сюди йти. Почти як з гербом. Ой, вибачте. Це ложа преса, подивіться, як вона виглядає. О. Вже набагато більше наших колег. Давай, десь його тут поставимо. Зараз давай пройдемося, покажемо. Народ, подивіться, зараз скільки преси, зараз тут аншлаг. У мене прохання, якщо можна, киньте лінки, щоб зараз дивилися спільно ТВ на всіх інформаційних агентствах, на центральному, будь ласка, камеру, тому що
ну тут є що подивитися, я так сподіваюся. Засідання вже мало початися, зараз 16.04, обіцяли 16 годині. Ну і зрештою люди можуть зразу побачити в онлайн найсвіжіші новини. Це фонтан з краєчком можна подивитися. Ні, це громадське телебачення стрімили, я не кажу, що це відбувається вперше, але це відбувається достатньо рідко, тому депутати ще здивуються, вони ще не звикли до прямих включень. Ну що ж, всі наші народні обранці, ну майже всі, більшість їх, скажімо так. Поясни, де хто сидить, як воно поділити. Так, зараз... Це, чекай, я за десь не можу зорієнтуватися. Ну що, показуємо, де хто сидить. Отут сидять комуністи. Дивимося, показую вам комуністів, спостерігайте. Комуністи копошаться, так. Ось прямо під нами знаходяться ложа партії регіонів. Олена Бондаренко стоїть в синій костинці. Вон там далі готуються опозиціонери. Так, опозиціонери. Ну, опозиціонерів можна зрозуміти, де сидять опозиціонери. У них жовто-блакитні прапорці та прапорці ЄС. Ким би туди бімбу? Записують. Я типу дивлюся провокаторами. Бімбу забрали в нас на цьому, на вході. Чуєш? Так. Знаєте, кілька разів було, падало з ложі преси деякі речі. Після того ставили екрани, які перешкоджали потрапляння цього. Але бачите, екрани знову взяли. Тому, ну, політаємо далі. Я тримаю щось для плаву. Полетіли. Що, політали? Наші колеги, бачите? Можете сказати, вас зараз бачать в прямому ефірі, можете комусь там позвонити. Було кому сказати, хто смотрить в прямому ефірі, ми передали привіт. Спільно ТВ. Спільно.ТВ. Так, це ми просто наших глядачів розважаємо. Так, блокування. О, хто нас блокує, до речі? А хто нас блокує Верховну Раду? Ну, хто блокує? Ну, хто обіцяв, той блокує. Ну, складається враження, що засідання знову не розпочнеться, тому що трибуна заблокована. Дві чарівні жіночки там блокують. Де? Там. До речі, а хто вони такі, я не знаю. Контакти неможливо розшарити. Лінка, чому неможливо розшарити? О, вже людей збільшується. Зараз ще трохи почнуться активні дії. Ми подивимося, що тут відбувається. Ну, насправді, дивіться, депутатів не так, щоб і багато було, але, в принципі, ми є. Партії регіонів дуже багато. Партії регіонів є в цьому складі. Тобто майже, вони реально, це можна, говорить про те, що вони можна, готуються. Можна сказати, що вона в цьому повному складі практично. Будемо спостерігати, чи будуть кнопкодави. А це чого не дінуться? Куди вони зникали, ніколи не зникали. Ой, диви, як Олену Бондаренко, плавно депутат, як її пестить по руці, глянь. Я не знаю, бачите, чи ви? Не можемо наблизити? Ні, не можемо. На жаль, була б у нас трошки камера більш професійна, і ми б вам тут такі речі показали. Слухайте, це дійсно до наших глядачів. І задоволення, бо в нас була більш професійна камера, ми б вам просто у прямому ефірі показували все, що вони роблять, навіть що читають. Дуже часто вони читають, наприклад, те. Зараз щось читають, а що можна наблизити було? Так потрібно якусь нам класну камеру знайти, але де її взяти? Скільки вона коштує? Не можемо позумати ближче, на жаль. А ну, хто там в техніці добре розуміється, порадьте нам зараз камеру, от самі, можливо, порадьте, щоб ви розуміли. Ні, це гучність. У нас нема в нас зума тут ці камери. Бо ж тут нема, на жаль. Забирати неї. Ну, щоб електрику не жрали, якщо будуть такі звуки. Воно там
ми можемо позумати ближче, у нас не настільки крута. То розуміється, камера. На техніці, яка, через яку можна стрімити, тому що на техніці, я вам чесно скажу, що я ж Богдана, ми слабенькі в цьому відношенні. Скільки так, коштує? Ще дзвінків не було. А я собі дійсно так собі уявила. Так, запросто. Були пропозиції впасти на голову, але... Потім казатимуть, що фотографами бросаються. Ну от. Ставлять скло. Ні, сьогодні порядок денний, вони якісь виглядають, але... Це те, що вона ось вона. А ми їх бачили, я вже читала сьогодні порядок денний. А сьогодні до її сказав таємниць, виявляється, порядок денний буде тільки той день, коли виглядають. Це про мажоритарщину. Ні, ну... Всі. Всі? Всі. Ну, зараз... Вони свої знають, дивись. Це вже поки що Верховна Рада схожа на вулик, такий у-у-у. Задавайте питання, буду відповідати. 203? Зараз я подивлюся. Так, Samsung Galaxy камера, там зум хороший, 3000 гривень. А в нас хіба не Samsung, це тут зум, це у нас реально Samsung Galaxy. Але який саме? Galaxy Phone. Ой, Galaxy Phone. Але він не наближає. Ні. А де? А як? Перший? Ні, не останній. Десь тут. Така.